фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Землі не вистачає, а незадоволений попит на житло росте. Отже, експерти очікують продовження росту цін на нерухомість у GTA. Це тема сьогоднішнього фінансового блогу. Незважаючи на нещодавнє уповільнення зростання цін на ринку нерухомості в GTA, більшість експертів прогнозують, що в майбутньому ріст ринку триватиме через сильні фундаментальні фактори, які штовхають ціни вгору. Зростання дефіциту землі для будівництва стало головним чинником росту цін на нерухомість. За даними Altus Group Ltd, за останні 5 років вартість землі в деяких районах GTA зросла майже втричі. CIBC повідомляє, що після подорожчання навесні цього року на землю зараз приходиться більше 55% від ціни продажу нерухомості в GTA. Наступна інформація може пояснити, чому земельний банк у GTA настільки обмежений. За даними Malone Given Parsons Ltd, згідно нового плану розвитку Онтаріо, житлове будівництво можна вести на 17 200 гектарах. Це набагато менше, ніж наявна, знов-таки за даними провінції, площа у 100 000 гектарів. В той час як реалізація закону Places to Grow Act, який унормовує використання землі, який був прийнятий у 2006 році, відстає від графіка на 10%. В плані попиту також складається напружена ситуація. Молоді канадці віком від 20 до 34 років зараз все більше живуть зі своїми батьками або друзями через, зокрема, підвищення цін на нерухомість. Частка молоді, яка живе з батьками, зросла з 33,3% у 2011 році до майже 35% у 2016 році. А частка тих, хто живе окремо або з друзями, зросла з 20 до 23%. Очікується, що ці люди в кінцевому підсумку створять сім'ї, і за деякими оцінками ця категорія може становити 9 тисяч домогосподарств по всій Канаді, а з них 6,5 тисяч у Торонто. У цьому випадку багато хто говорить про армію потенційних покупців, вплив якої не дасть цінам на нерухомість впасти значним чином. Цей та інші фінансові блоги ви можете прочитати на блогспоті Української кредитової спілки Limited за лінком, який ви бачите внизу цього екрану. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою.